Великий привіт всім, хто заглянув на мій канал. Запрошую вас до себе в гості в своє нове відео. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь, будемо з вами знайомі і будемо дружити. І сьогоднішня тема мого відео буде обігрівання нашого заміського будинку. Хочу вам показати, чим ми обігріваємо, як ми обігріваємо наш дім, який п'єц у нас встановлений і в загальному який опал для цього п'єцу ми купуємо. Це відео я постаралась викласти таку детальну інформацію на рахунок цього п'єцу і в загальному все, що стосується його опалення нашого будинку, в загальному в таких деталях постаралась вам навіть показати те, що ми використовуємо. Також скажу ціну опалу, який потрібен використовувати для цього п'єца. І також покажу вам, що у нас установлено в домі два п'єца, тобто один старий п'єц і один новенький п'єц. Також розкажу, для чого ми це зробили, чому у нас стоїть два п'єца в нашому будинку. В загальному, я думаю, що тема буде такою цікавою, особливо для людей, які проживають також за містом, мають свої доми, опалюють, можливо, хтось також буде зміняти свої п'єци. І, наприклад, не знає, на чому зупинитись, який вибрати. Не кажу, що повинен зміняти на той п'єц, який стоїть у нас. Просто хочу з вами поділитись своєю думкою на рахунок цього п'єцу, який стоїть у нас. І в загальному люди, які хочуть у себе зміняти, можуть вже собі порівняти різні п'єци і також собі поміняти, якщо, звичайно, вони планують це робити. The same things I want to escape now to another place now, but with you 'cause I don't want to be alone. Tell me if you want to follow me now, to follow me. Take me to your arms and never leave me. Don't leave me. Показую вам зараз наш котел. Ось цим котлом у нас опалюється весь дім. Цей котел від фірми Лазер, встановили ми його в цьому році, в липні. До цього часу в цьому куточку у нас стояв зовсім старий п'єц. Котел у нас на 22 кВт, поємність його 240 літрів і він може опалити дім на, так як наш, 240 квадратних метрів. Поємність глибока. Ось сюди зверху ми засипаємо під тією кришкою пелет, так? Ось такий палет у нас засипаний, і сюди поміщається 8 мішків по 15 кг. Тобто дуже багато поміщається, не потрібно постійно досипати. Цього пелету вистачає досить довго. Ось коли засипеш, вистачає, напевно, на тиждень. Уже будемо бачити, як у нас буде зимою. Так? Тому що зараз палиться не весь час, а палиться там деякі години, а зимою, звичайно, напевно, буде палитись весь день, всю добу, тому що буде холодно. Тоді можна вже буде побачити, наскільки нам вистачає цього пелету. Можна буде засипати 8 мішків і подивитися, наскільки часу нам буде вистачати пелету. Ось як в загальному в нас буде працювати ось цей котел. Влітку він також нам працював. В липні ми його встановили, і один мішок палету, тобто цих 15 кг, один мішок нам вистачало на один тиждень. Нам влітку лише підігріти воду, так батареї не паляться, підлога в нас не опалюється, не обігрівається нічого, лише вода, щоб була тепла. Тому ось одного мішка на 15 кг нам вистачало на тиждень. Далі розкажу вам, тут внизу в нас є, коли ось спалюється цей пелет, так, внизу тут відкладається ось цей попіл, і чистити також не потрібно, там один раз на півроку, а то й довше, більше, один раз на рік навіть можна вичищати, в залежності від того, як ми палимо. Тобто п'єц сам чиститься, цей котел, він сам очищується, сам чиститься, нічого ми тут не робимо, ми просто встановлюємо собі температуру, яка нам потрібна, години, коли би він палився, і в загальному досипаємо лише ось цю ємкість. Поки що нічого ми тут більше не встановлюємо. Дуже зручно, тому що автоматично все робиться само, все чиститься, лише потрібно буде пізніше вийняти ось цей кош, в який відкладається ось цей попіл з пелету, і викинути. Все. Давайте зараз розкажу вам по трошки ось цьому моніторі, також дуже зручний монітор.
Подобається, що все автоматично, так, звичайний ось. Просто натискаємо тут меню у нас є. Ну, в загальному тут ми бачимо вже, що температура котла в нас встановлена 75 градусів. Тут її можна встановити, натискаю я меню. Ну, тут ми нічого поки що не робимо. Тут в загальному є ось, ну, все собі можна подивитись, так? Ось температура спалін, тобто ось цього попілу температура 36 градусів. Далі подайника, котла, ну в загальному можна все собі почитати, якщо б нам було щось тут цікаво. Тут є ось такий трип літо і зима. Тут можна собі також встановлювати, тобто ви встановите собі літо і от котел буде працювати на якомусь літньому режимі, або зима, і він буде працювати на зимовому режимі. Ну, в загальному люди так встановлюють, ми так вирішили не робити, тому що вирішили, що нам буде економніше, якщо ми будемо собі самі встановлювати години, коли повинен котел запалюватися і коли він повинен виключатися, тоді буде більша економія. І зараз вам також поясню чому. Тому що тут також невідомо, коли котел включається, виключається. Тобто є літо, зима, ви собі включаєте, наставляєте цю програму, так, натискаєте ОК. І невідомо, коли цей котел буде виключався, ну він в загальному працює ось на тій програмі, наприклад, зима чи на програмі літо, тобто вас вже нічого не цікавить, коли він там включається, виключається. Ну, у нас так не встановлений. Зараз вам я покажу. Так. Йдемо далі. Тут нічого ми не робимо. І ось тут у нас є такий гармонограм. Так, натискаю на нього. І ось ми працюємо, ми свій котел встановлюємо по цьому гармонограмі. Ось, і тут є всі дні тижня, на кожен день тижня ви собі можете самі встановити, коли котел вам повинен включатись, коли повинен виключатись. Ось, наприклад, якщо я починаю з понеділка, і ми бачимо, що котел у нас починає запалюватись. Зараз ми подивимось. Разом і вам одразу покажу. Тобто тут ось цей проміжок він не палиться, він запалюється в 6:30. Ось, починаю о 6 в загальному, ну і працювати, і починаю розпалюватися в 6:30. І буде він палився, зараз ми подивимось. Палиться він до 12 години дня і виключається. По 12 годині дня йде перерва, він також не палиться і починає розпалюватись наступний раз, половина 4. Ось, і палиться, напевно, до 9 години вечора. Ось, виключається точніше. 20:30, напевно, він закінчує, і 21 виключається. Все. В загальному, якщо тут натиснути ось тут, бачимо, що тут є всі дні тижня, тобто wszystko, так, все ми відзначаємо. Ось, і всюди стають ось ці поділки, так, галочки. Натискаємо ОК. Ось, і ось ця температура, тобто ось цей котел буде всі дні запалюватися саме в ці години, ось в які я вам тільки що показала. В загальному кожен день можна собі встановити окремо, як ви в загальному хочете. Так, понеділок в такій годині він буде розпалювати, на вівторок ви хочете, щоб він, наприклад, швидше розпалився, чи на неділю, щоб довше палився. Ну, в загальному тут все собі можете встановити, він вам буде запалюватися в тій годині, в якій ви хочете. Бачите, ось тут є температура котла. Взагалі, поки що ми нічим далі не користувались. Є температура котла, тут також можете наставляти собі температуру котла. Зараз у нас стоїть 75 градусів, нам цього достатньо. Ось. Також йде трошки на підлогу, тому що підлога була включена, і на батареї йшло, коли було так холодновато. Ну так, зовсім трошки на підлогу обігрівалось, тому що, щоб обігріти підлогу, потрібно буде більше часу, напевно, весь день потрібно, щоб палився котел, щоб обігрілась підлога. Ось, ну, це інша тема, трошки вам пізніше розкажу. І тут собі також встановлюєте цю програму, точніше не програму, а температуру, на якій ви хочете, щоб працював ваш котел. Ось влітку вона стояла 60 градусів, зараз трошки холодніше, ми піднесли до 75, тому що ще йде на обігрівання батарей. Ось.
І зараз ось буде розпалюватись котелик. Я вам показувала, що котел у нас розпалюється 15:30, так, ввечері. Зараз пише стабілізація. В 15 годині він почав розпалюватись. Так, тут і писало розпалення. Зараз це все стабілізується, пише стабілізація. І в половині 4 так, вечора, тобто 15:30, буде вже писати, що п'єць працює. Праця. Буде писати праця. Ось. Коли котел не працює, тоді тут пише постой. Постой, що він стоїть, так, що він не працює. Я прийшла сюди вже через кілька годин, п'єць у нас запалився, і коли він працює, тут вгорі пише праця. Показує точніше температуру, яка є зараз в батареях, там є 40-51 градус, зараз батареї такі трошки тепленькі, так, нічого також складного немає, просто там включаємо в розетку, ось, і підносимо ось цей кран догори, все, і батареї у нас включені, все опалюється. Ось так само у нас на бойлері, це у нас є такий великий бойлер, і також встановлена, яка є температура води на даний час, 62 градуси, ми бачимо, є температура води. Ось так у нас це все працює. І тут збоку в нас також включена підлога, це окремо все робилось, так, тому що ми робили ремонт, і ось так це все. Окремо включаємо підлогу, і також температура йде тепло на підлогу. І коли не потрібно, просто виключаємо з розетки, все, підлога буде не опалюватись. Так само, якщо ми не хочемо опалювати батареї, виключаємо це все з розетки. І просто буде працювати котел і буде нагріватись вода. Тобто немає ніяких проблем і складностей з тим, ось з котлом, з бойлером і так далі. Все дуже просто і легко. В загальному ми дуже задоволені цим всім. Ну що ж, перейшла я тепер на нашу таку комору, де в нас це все зберігається. Ось тут стоїть ось цей пелет. Тут у нас було 2 тонни, вже ми звідси брали. Ось 2 палети привезли, 2 тонни. Сосна у нас є. Цей палет також є з різного дерева, є з соняшника навіть. Ось, ну, в загальному це потрібно також дивитися, щоб дерево добре палилось, палет добре палився і віддавав тепло. Можна купити будь-що, але потрібно також подивитися, щоб вам це було вигідно. Ось, будемо бачити, як воно буде працювати котель на цьому сосновому пелеті. Пізніше можна спробувати якесь інше дерево також купити. З іншого дерева, звичайно, що є букводубове, це дуже дорогий палет. Поки що ми такий собі ось не купували, купила такий, подивимось. Якщо щось буде не подобатись, ну тоді будемо вже наступного разу замовляти з іншого дерева. Ну і тут хочу вам ще показати ось цей старенький п'єць, який у нас стояв в тому кутику, де зараз стоїть оцей котел. На жаль, немає тут освітлення такого, трошки темно, але все-таки я вам покажу. І ось так у нас виглядало, коли стояв старенький п'єць. Знімала я це відео, як ви розумієте, раніше вже, коли він був тут підключений. І хочу вам зараз показати, як це все у нас виглядало тоді і як виглядає тепер. Так, на цьому місці тепер встановлений новенький п'єць, і ось цей старенький стояв на цьому місці. В цьому старенькому п'єці відкривали ми ось ці середні дверцятка і туди вже давали вугілля. А нижні дверцята відкривали для того, щоб підпалити п'єць, розпалити його точніше. Туди ми закладували, бачите, там розділяється на 2 полички. На нижній поличці, точніше на верхній поличці з тих 2 ми вкладали дерево, розпалювали його і вже зверху в середню поличку давали вугілля, коли розпалиться добре це дерево. Ці дрова, звичайно, потрібно було дати ще туди, щоб був вогонь, і тоді вже давали ми вугілля. Перед тим, як встановити новий п'єц, звичайно, потрібно було купити пелет до цього п'єцу, тому ми купили ось на пробу 7 мішків, тому що коли встановиться п'єц, потрібно буде засипати, звичайно, пелет, встановити всі програми, розпалити, подивитися, як взагалі працює п'єц, щоб людина, яка буде встановлювати, звичайно, це все перевірила, встановила нам, тому ми купили лише 7 мішків. Ну, це лише було на цей час, щоб просто п'єц у нас якось розпалився, так і працював. І зараз я розпалила п'єц, я також його розпалювала, також зрубала дрова, патики, ось сюди вкладала, розпалила і показую вам, як це все горить.
В загальному я розумію, що люди, які живуть в селах, за містом, вони прекрасно знають, як розпалюється п'єц, вони це все роблять кожного дня, це не новина. Ну, в загальному просто я вам показую, як у нас відбувалося. Напевно, нічим не відрізняється, ніж було колись. Тут у нас дерево ось так зберігалось, уже порізане. Ось, і тут вам показую зараз ось цей п'єц. Ми просто будемо переносити старий п'єц просто по другу сторону стіни. Бачите, ось тут стояла тумбочка, зараз її немає. Встановили ми на місце цієї тумбочки п'єц. І цей новенький п'єц ще був навіть закритий, ось на палеті стояв, і пізніше ми його вже встановлювали. І зараз розкажу вам ще трошки про старенький п'єц. В загальному він добре працював, ми в загальному були дуже ним задоволені. І ви знаєте, ми все одно його підключили. З того приводу, що, так сказати, невідомо, що буде за 2 роки, за півроку, за 5 років. Зараз ми встановили ось цей котел, всі встановлюють такі котли, багато людей, точніше всі, не всі, але багато людей. Все ніби прекрасно, все добре. Невідомо, як буде за 5 років, за 8 років і так далі. Тому ми вирішили ось цей п'єц, в якому можна палити абсолютно все. Так, папір, дерево, вугілля, ну, в загальному опалювати всім дровами. Тому ми вирішили його все-таки залишити, тому що невідомо, як буде, я вже казала, і, можливо, колись доведеться ще й палити цими ж дровами, ось ще тим вугіллям. Тому, а в цьому котлі, в який в нас зараз стоїть, можна палити лише пелетом. Там абсолютно нічого більше не дасть, щоб він палився, щоб там палилось. Там лише пелет іде, ані паперу, ані абсолютно нічого. Лише повинен бути пелет. Ну, звичайно, що краще мати такий універсальний п'єц, в якому можна палити все, тому що щоб він був просто на всі випадки життя, тому що в житті різне може бути і дуже все міняється із роками, щоб просто мати якийсь запас, щоб краще мати. Може, воно і не пригодиться, але будемо знати, що він підключений, можна буде ось цей котел відключити, точніше там перекрити, так, і включити цей п'єц, і також буде тут все опалюватись. Тут щіточка така була для чистки цього п'єца. Ось так у нас це все залишилося. Ну, в загальному це потрібно також дивитися, щоб дерево добре палилось, пелет добре палився і віддавав тепло. Можна купити будь-що, але потрібно також подивитися, щоб вам це було вигідно. Ось будемо бачити, як воно буде працювати котел на цьому сосновому пелеті. Пізніше можна спробувати якесь інше дерево також купити. З іншого дерева, звичайно, що є букводубове. Поки що ми такий собі ось не купували, купила такий. Подивимось, якщо щось буде не подобатись, тоді будемо вже наступного разу замовляти з іншого дерева. Ціна цього пелету. Купили ми пелет за 2300 за тонну. Пізніше вже люди купували навіть по 2900 і навіть поза 3000. Наші знайомі казали, що вони ось купували. В загальному вони були також в шоці, що ми ще змогли для себе купити палет по ціні 2300 за 1 тонну. І в загальному, так як люди кажуть, що на 1 рік опалювати ось цим палетом потрібно десь так 3 тонни. 3 тонни – це на будинок 200 квадратних метрів. Такий будинок, як 200 квадратних метрів, використовують 3 тонни. Приблизно ось так. Якось людям йде. Будемо бачити, скільки нам піде на 1 рік. Не можемо ще поки що нічого сказати. Ось. І наш котел, ціни від таких котлів коливається від 20 тисяч злотих до 25 тисяч злотих. В загальному є дешевший котел би був, якщо б, наприклад, поємник, цей, що вгорі, був не на 240 літрів, а там є на 120 і так далі. Тобто наполовину. В загальному це також багато від чого залежить. Є ще дорожчі котли. Ось, і все одно було потрібно щось вибирати, або на газ, опалювати газом, або пелетом, або екогрошком, екогрошик, тобто таке маленьке вугілля. І ми вибрали все-таки газу, у нас взагалі будинку нема і не було, тому газ не будемо проводити, підключати, тим більше газ не дуже ми любимо, тому що це трошки так небезпечно. Газ, не знаю, я вже відвикла від газу і не дуже би хотіла також, щоб в будинку був газ, тому в нас все є на світло і вода, ось. Тому ми вирішили встановити на світло, так. Газ ми не хотіли підводити, знову підключати, щось проводити, якісь труби.
додому, також на екогрошик ми не хотіли, також тому що вже у нас був піц, і ми там палили вугіллям, а екогрошик це одне і те саме, що це вугілля, тільки маленьке. Тому також ми цього не вибирали. І в загальному більшість людей, якщо вибирають, то вибирають або газові котли, або ось такі котли на пелет. І багато людей, які ось тут проживають і мають доми, вибирали п'єц на пелет. Ось тому ми також зупинили свій вибір на такому котлі. І поки що ми дуже задоволені. Подивимось, як в нас пройде зима, як це все буде опалюватись. Поки що тепло, все добре палиться, на батареї йде тепло. Подивимось, як буде опалювати ось цей котел на 21 кВт, наш дім на 240 квадратних метрів. Ось. І, звичайно, буду з вами також ділитись. Зараз вам показую ось цю систему, яка в нас є на другому поверсі. Це обігрівання підлоги. Ось, і хочу вам трошки показати, розказати, що тут у нас і до чого. Тут у нас є помпа, яка тисне воду догори. Так, ось ця помпа. Знизу є кран, який перекриває воду, тобто можна перекрити воду, щоб вона догори не йшла. Ну, в загальному вода цілий рік повинна бути в трубах, ось тому вона є, вона просто холодна, нічого ми тут не перекриваємо, то в разі, якщо б ми хотіли спустити воду з цих ось трубів, які є під підлогою, тоді спускаємо воду з трубів, закриваємо ось цей кран, так, і вода вже не йде догори. З цієї сторони у нас також є кран, тут він відкривається, щоб і тут ще є, так воно згори крутиться, щоб відповітрити батареї, точніше ось ці труби, тому що вода може не доходити і потрібно от труби самі під підлогою відповітрити, повітря випустити. Ну, в загальному є ось такі проблеми інколи, якщо робляться ще якісь такі технічні роботи. Ось, тому що ось так, як ми цього року встановлювали новий п'єц, спускали всю воду перед тим, як встановити ось цей котел, так потрібно було спустити абсолютно всю воду із батарей, яка є під підлогою, щоб встановити п'єц. І пізніше, коли його встановили, тоді знову потрібно було залити воду під підлогу, так запустити і ось в ці батареї. І тепер ось потрібно це все відповітрити, тому що в одній стороні може підлога бути тепла, і в другій стороні вона взагалі не гріє, тому що вона заповітрена. Для цього ось ця система є, так щоб потім, коли прийдуть ось такі холоди, коли ми включимо підлогу, будемо бачити, більше буде видно, хоча вона зараз у нас включена, але коли от буде дійсно вона гріти, тоді буде краще видно, в якому місці вона не гріє і де потрібно відповітрити, ось тому що ці труби під підлогою є заповітрені. Далі тут у нас все пронумеровано, і ось тут ми вже собі наставляємо, підкручуємо, де ми хочемо більше тепла, в якій стороні, так, наприклад, в коридорі ми хочемо менше тепла, там підкручуємо собі, далі в спальній кімнаті також менше ми не палимо. Найбільше часу ми проводимо, наприклад, в гостинній кімнаті, тому там додаємо більше тепла, ось, а на кухні, наприклад, менше тепла, тому що там все одно опалюється і підлога може бути ледве тепла. В спальній кімнаті також ми не додаємо багато тепла, тому що не любимо, коли дуже жарко, ось погано спиться, і тим більше, що дитина також не буде спати, тому що є жарко. Тому в деяких кімнатах, наприклад, в коридорі може не дуже палитись, в ванній кімнаті, тому що там в ванній кімнаті ще є додатково батарея, на якій вішаються рушнички, так, ось після купання. Ось тому вона також гріє, і для того не потрібно, щоб підлога невідомо яка була горячою. Може бути ледве теплою там в сип'яльні, так в спальній кімнаті, в ванній кімнаті, далі в коридорі. А от в гостинній кімнаті, там де ми більше проводимо часу, дитина сидить на підлозі, бавиться, ось там можемо підкрутити більшу температуру, щоб було тепліше. Ну і в загальному тут також це все регулюється, це вся система також належить сюди і це все регулюється. Ось, можемо ми підкручувати. Спочатку майстер нам прийшов, це все установив, а далі вже ми будемо бачити, якщо буде потрібно щось підкрутити, ми собі просто самі перегулюємо. В загальному тут майже так нічого не крутиться, все встановлюється ось на тих
оранжевих штучках. Як бачите, тут навіть є десь вище, десь нижче. Ось вже все підкручено, вставлено в якій кімнаті і скільки, яка має бути тепла підлога, наскільки тепла. Далі тут в нас також розписано, під яким номером ось які підлоги. Наприклад, в коридорі у нас маленький коридор, наприклад, може бути лише одна ось ця так штучка, а, наприклад, гостинна кімната велика, там може вже бути 3, тому що може в різних 3 сторонах потрібно буде підкрутити. Тобто нема однієї, щоб ми підкрутили і вже палилася, обігрівалася, точніше, підлога в одній кімнаті. Наприклад, якщо коридор маленький, тоді може бути одна штучка. Якщо кімната є дуже велика, то інколи потрібно навіть 3 чи 4, навіть в залежності від кімнати, щоб з різних сторін можна було собі включити, наприклад, і воно палилося. Під диваном, наприклад, також може підлога не обігріватись сильно, так, тому що там ніхто не стає, не ходить. Тому, наприклад, з цієї сторони, де стоїть диван, ми можемо собі скрутити, щоб там сильно не палилась. І в загальному, ось по тому, як ми собі встановлюємо теплоту підлоги, також менше з'їдає ось котел цього пелету, тому що менше обігрівається, просто не в потрібних місцях не палиться, так, не обігрівається і економиться також пелет. Так ви розумієте мене. І тут вам показую, наприклад, ось, наприклад, у нас є салон, так, салон це є у нас гостинна кімната, салон від вікна 4, салон від вікна 3, салон від вікна 2, салон від вікна 1. Тобто 4 ось тих таких штучки у нас є до салону, до кімнатки нашої гостинної. Ось. І це там номери, як я бачу, є 5, 6, 7 і 8. Ось ці номера у нас є до, наприклад, до салону. І там вже, як я вже кажу, що воно від яких вікон йде, і від того вікна, наприклад, під одним вікном стоїть диван, так, і під з тієї сторони ми можемо собі дати менше, просто щоб палилось, тому що нам не потрібно, щоб підлога, наприклад, під диваном палилась так само, як посередині, там, де ми дійсно ходимо, тому там можемо давати собі менше. Дуже зручно, що все пронумеровано. Є пронумеровано до 11 і підписано під якими номерами, який там, чи це гостинна кімната, чи це спальня, так, чи це коридор, чи це ванна. Ось ванна під 3 номером є, коридор під 4 номером є. Відповідно, тут 3, так, це є ванна, 4 це є ось коридор. Ось, в загальному ось якось так. Можемо собі все також контролювати. Все дуже добре, що все є ось у нас тут на місці. Ось, і тут у нас така скриня ось стоїть, вона закрита. Зараз я її закрию. Ось тут вона у нас стоїть. Ось так виглядає. Мені здається, що вона також така делікатна, акуратна, абсолютно вона так не замічається, навіть біленька, чиста. В загальному все добре, ми задоволені, що вона в нас є ось тут і під рукою, все прекрасно. Радіатори опалення під вікнами в нас не встановлені, як є в багатьох будинках. Вирішили ми для себе, що їх не будемо встановлювати, лише зробимо підлогове опалення. Уже рік у нас є підлогове опалення і ми дуже задоволені і взагалі не жаліємо, що не встановили, наприклад, ось цих радіаторів, хоча можна мати так і підлогове опалення, і оці радіатори. Також у нас тут спальня кімната, так, також немає радіаторів. І далі в нас тут є також гостинна кімната, також ми тут не встановлювали радіаторів. У нас тут 2 вікна і також ми їх не встановлювали, немає. Встановили лише на сходовій клітці, тому що тут дійсно холодно, так як в кімнатах тепло обігрівається, є або радіатори, так як на першому поверсі, або в нас підлогове опалення, тут немає ніякого опалення на сходовій клітці, двері вхідні відкриваються і холод біжить сюди, так сказати, такий коридорчик на сходову клітку, тому ось тут ми встановили собі цей радіатор, який обігріває сходову клітку. В коридорі є маленьке вікно, також немає радіатора, тому що підлога тут обігрівається. В ванній кімнаті, звичайно, ми собі поставили ось, щоб сушити рушники, тому що в кожній ванній кімнаті повинно бути, щоб десь вони сохли. Так.
Котел має інтуїтивну та просту у використанні панель, дозволяє легко та швидко регулювати температуру, змінювати певні налаштування для пристосування до індивідуальних потреб. Так як я вам показувала, що на панелі можете самі собі установляти, наприклад, температуру або години, коли повинен включатись або виключатись котел. Виготовлений з нержавіючої сталі, і ця сталь не буде ржавіти так, як поржавіла вона на звичайному п'єсу, який я вам показувала. Котел має сучасний блок керування, тобто сенсорний кольоровий екран і легке меню, управління підготовки гарячої води для потреб користування у стандартній комплектації, а також можливість розширення до 4 контурів, погодне регулювання. Так можете собі самі встановлювати або зима, або літо, або в загальному встановлювати собі уже до своїх потреб. Відповідність вимогам 5 класу згідно з певними нормами, які відповідають 5 класу, це гарантія низького викиду пилу, органічного вуглецю, а також висока теплова ефективність, що зменшує витрату палива. Автоматичне видалення золи є також в цьому котлі, як я вам вже говорила. Це система видалення золи, видаляє золу з котла в контейнер, де вона тискається. Таким чином користувач видаляє золу один раз на кілька місяців. Зола, або по-іншому можна ще сказати попіл, це пилоподібний або шлакоподібний залишок, що утворюється з мінеральної частини палива, коли воно повністю згоряє. Золо – це є усі відходи, які виділяються з пелету. Тобто спалюється пелет, є зола, яка стискається, і не потрібно кожного разу виймати контейнер, щоб викинути ось ці відпади, відходи з цього поємника, а можна викидати один раз на кілька місяців, один раз на півроку, на рік, в залежності від того, наскільки часто запалюється ось котел. Деревні білі пелети є паливом вищого сорту, мають світлий відтінок і приємний запах, низький відсоток зольності – 0,5%. Як я вже казала, зольність – це є ось цей відход, тобто попіл. Використовуючи такі пелети, можна надовго забути про чищення котла і відповідно продовжити термін його служби. Перевагами пелет є абсолютно екологічний вид палива, тому що складається з сировини природного походження. Компактність пелет сприяє легкому транспортуванню і зберіганню, низька зольність спрощує експлуатацію котла, хороша тепловіддача і їх вартість нижче ціни на вугілля і газ. Пелет не містить шкідливих хімічних додатків, ароматизаторів. Важливими характеристиками є наступні параметри. Зольність, як я вже говорила, тобто віддача ось цього попелу, дуже його мало, 0,5%. Далі щільність з цих гранулків і хороша тепловіддача з них йде. Також відсотковий вміст шкідливих домішок і металів, тобто мінімально в цьому пелеті є домішків і металів шкідливих. Моє відео підійшло до кінця. Дякую всім, хто його додивився. Дякую вам за ваш час, який ви сьогодні провели в компанії разом зі мною. Надіюсь, вам сподобалось. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, підтримайте мене. Мені буде дуже і дуже приємно. Бажаю вам мирного неба над головою, міцного здоров'ячка і нехай все у вас буде добре. До зустрічі в наступному відео. Па-па!